вищого освіту і так далі, і так далі. Перше, щодо закону. Поки закон чинний, поки закон має чіткий перелік актів, які до нього треба розробити, таку дорожню карту реалізації, та він буде реалізовуватися. Це означає, що, наприклад, те, що стосується вступної літа 2020 року, ми йдемо по сценарію, який нам регламентує закон про фахову передвищу освіту. Те, що стосується фінансування коледжів у 2020 році, ми йдемо по державному бюджету 2020 року. Для коледжів, які в структурі університетів, зокрема, є окремий рядок на 3,8 мільярда гривень. Це було наше особливе завдання у вересні, закладаючи державний бюджет на наступний рік, щоб ми вичленили, виділили гроші, які йдуть осібно на коледжі з загального рядка фінансування університетів. То, щоб самі коледжі не переймалися і бачили чітко, які гроші, і де вони знаходяться. Тепер. Це для того, щоб всі ми розуміли, що якихось таких раптових змін, ну, Верховна Рада досить швидко приймає закони, і щоб ми не переймалися, що, ну, якщо ми там пару наступних місяців приймаємо новий закон, що ми робимо влітку, там, в 20-му році і так далі, і так далі. На то є у нас профільний закон, на то є у нас державний бюджет.